Що там? Пішло? Насос. Джерело. Поливаємо трав'яний дах наш. Он не позмиває насіння? Замиє. Через місяць. Ну. Вже травичка пішла, і буріни пішли. Будемо досіювати. Гарненька штука виходить. Тут потрохи травичка піде, треба повкопувати. Ось така гарна стає гончарна майстерня у нас. Всередині покажемо потім, чи процес буде створення печі.